користуєшся електроприводами? Опалюєш газом? Обігрівайся безпечно, щоб зберегти життя і майно. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя. 21 вересня на території 13-ї державної пожежно-рятувальної частини 3-го державного пожежно-рятувального загону міста Богуслав особовим складом 1-го караулу було проведено відпрацювання нормативу 3.4 в'язання подвійного рятувальної петлі з надяганням її на потерпілих. Метою проведення даних заходів було вдосконалення професійних навичок та вмінь у рятувальників для подальшого застосування у службовій діяльності. Основними причинами пожеж у житлових будинках є необережне поводження з вогнем, несправності та неправильна експлуатація приладів газопостачання та опалення, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації побутових споживачів електроенергії, використання факелів та паяльних ламп для відігрівання замерзлих труб центрального опалення, водопостачання чи каналізації. Служба порятунку 101.